За даними МОЗ, вже у квітні, можливо, трохи раніше, ми отримаємо першу вакцину. Але ж епідемія на цьому не завершиться. Ну, є ще інформація, що, можливо, навіть у лютому. Але при цьому цього тижня поважне всесвітньо відоме видання The Economist прогнозувало, як розповсюджуватиметься вакцина по світу. Так от, Україну віднесли до категорії бідних країн, яка отримує вакцину серед останніх. І за прогнозами це відбудеться не лише тільки весною 2022 року. Ми зараз говоримо про масову вакцинацію. Тобто те, що ми отримуємо цієї весни, це буде лише невеличка частина. І оце насправді дуже важливо. Хто готовий, я прошу коментувати. Ви тільки що коментували, пане Вадиме. Давайте, хто в нас, можливо, ще не коментував. Але я просто тут в темі. Пан Железняк, будь ласка. Да. Щодо вакцини. Там є декілька проблемних моментів, які треба розуміти. Перше. Це наявність грошей, щоб закупити вакцину. Так, нам буде надано на 4 мільйони, я сподіваюся, що це правда, а не маніпуляція від уряду, на 4 мільйони громадян вакцина. Але це замало. І 2,6 мільярди гривень для того, щоб ми їх закупили, це теж замало. А друга проблема, і вона теж найбільша, якщо ви подивитесь, що обговорюють зараз політики інших країн, Сполучених Штатів, Європі, вони обговорюють вже давно план вакцинації. Це дуже складний процес. Це насправді найбільша логістична операція в світі. Тому що її треба доставити, вакцина не може довго зберігатися, її треба організувати в процес, щоб воно було нормальне і таке інше. Третє. Це реєстрація вакцини в Україні. Слава Богу, що на минулому тижні ми всі з вами прийняли закон від там Ольги Стефанишини з «Голосу» і інших колег, до речі, дякую всім, хто приєднався, про те, що ми вакцину хоча б не реєструємо 5 місяців, 5 днів. Якщо це вакцина від коронавірусу, 5 днів. І зараз, у нас гроші немає на те, що її купити. І зараз те, що ми повинні зробити, це два завдання для депутатів. Я зараз хочу, щоб ми перейшли справді до конструктиву і вийшли з цієї пропозиції. Перше. І наскільки мені відомо, від моєї, знову ж таки, моєї колеги з комітету, вже вони на комітеті схвалили конкретний план, як повинна бути вакцинація. Оцей план, там багато депутатів підписалися. Дай Боже, в січні ми приймаємо, це хоча б буде. Тому що якщо ми від влади знову от будемо очікувати, що вони будуть так же готувати вакцинацію, як і боротьбу з коронавірусом на початку, то я думаю, що у нас тоді навіть ці дати будуть дуже оптимістичні. Друге, це справді більше грошей. Ті гроші, які є в спецфонді від «Нафтогазу» і таке інше, пробачте, але я скажу правду. Це те ж саме, що записати, що ми туди додамо ще гроші від видобутку нафти на Марсі або там на місяці. Ну, гроші віртуальні. Так, да, це віртуальні, там воно навіть технічно неможливо. Але, ну, значить, якщо ми переглядаємо бюджет, я тут справді підтверджую, що пані Леся, вона із тих, хто, ну, хоче розібратися і може з цим допомогти, то давайте, ну, от у нас є дві сфери, щонайменше, які треба поставити пріоритет. Оплата лікарям, щоб вони не виїхали. Пробачте, якщо в Польщі 21 тисяча доларів на рік, а у нас 3,5, ну, зрозуміло, що куди поїдуть лікарі. А друге, це на вакцину. Якщо буде можливості, то треба ще й про освітян подумати. Ну, дуже простий план, який можна реалізувати до лютого місяця, і тоді ми будемо всі сидіти тут і хвалити владу за її дії, незалежно від опозиції, коаліції, а не критикувати по об'єктивним обставинам, в тому числі, коли тут на моєму місці сидить лікар і розповідає реальні цифри, скільки вона заробляє грошей.